Ішов, підскознувся, збили у Вінниці. Патрульні поліцейські рятували пішохода, який нерухомо лежав на тротуарі пізно вночі. Коли ці прийшли на допомогу, відчули, що від чоловіка сильно тхне алкоголем. Втім, після того, як він оговтався, спритний вінничанин вирішив дати з себе жертву ДТП. Скориставшись своїм становищем, повідомив поліцейським, що його збив автобус. Розповів про пошкоджене плече та погане самопочуття. Патрульні викликали постраждалому швидку, а самі ж почали перевіряти версію чоловіка по камерах відеонагляду. Всім виявилося, що жодного ДТП не було. Чоловік йшов тротуаром, хитаючись в різні боки через те, що був в стані алкогольного сп'яніння. То збила машина чи сам впав? Який там сам впав? Збила машина. А яка машина? Що ні, то, большая, автобус.